Вітаю вас, друзі! Я мечтаю вернуться з війни. Як то кажуть, вічно можна дивитись на декілька речей. На те, як тече вода, як горить вогонь і як горить у пособників російських окупантів через те, що закрили канали Медведчука. Ну ви пам'ятаєте, у нас колись був ZIK, NewsOne та 112. Наприклад, ось кращий працівник місяця у Макдональдсі Толя Шарій. У 2019 році він дуже гостро критикував канали Медведчука, зокрема канал 112. 112 лежить під Медведчуком. Я вам скажу так, сволочі, коли вас закроють, я не буду радуватися. Я взагалі цього не замечу. Пізніше Шарія купив Медведчук та його партію теж, так би мовити, взяв у зовнішнє управління. І після того відосики Шарія стали показувати на каналі 112. І от тепер Шарій горить від того, що закрили канали Медведчука, в тому числі і канал 112, за закриття якого сам Шарій і виступав раніше. Я призиваю всіх встати на сторону телеканалу, на защиту телеканалу. Але нічого, аудиторія Толіка і це схаває. Не здивував і плід забороненого кохання Медведчука та Авакова народний депутат від ОПЗЖ Ілля Кива, який вчора просто із зали Верховної Ради робив включення на російське федеральне телебачення. Фашизм, гомосексуалізм, все пропитано смертю. Уся іронія іще полягає в тому, що той самий Кива на тому самому російському телебаченні, навіть на тій самій програмі, ще 2 роки тому казав, що буде вирізати таких, як Медведчук. Ну, повірте, от всіх своїх предателів ми обов'язково вивезем. Але тепер психічно неврівноважений Ілля Кива на російському телебаченні стоїть грудьми за Віктора Медведчука і навіть прикладає свою руку до пустої голови. Спасибо, спасибо, Ілля Владимирович. Ілля Владимирович, Ілля Владимирович. Знали би на тому російському телебаченні, що іще Кива робив цією рукою. До слова, іще вчора я запускав флешмоб із блокування каналів Медведчука і на Ютубі, а пізніше з'явилась іще заява міністра культури та інформаційної політики Ткаченка, у якій він повідомив, що вони також, як міністерство, будуть звертатись до Ютуба із вимогою заблокувати канали Медведчука, і я вважаю, що це просто прекрасно. Хотілося б іще побачити і закриття помийки під назвою телеканал «Наш», яка взагалі не відрізняється від каналів Медведчука, її навіть створював один і той самий Алексей Сім'онов, де, наприклад, от зовсім нещодавно транслювали отаке. ДНР вже почалась вакцинація людей. А чи повернеться Донбас до нас, чи не повернеться? Чи може нам у Донбас іти лучше? І це я навіть не буду вам іще раз показувати, як на цьому каналі українських військовослужбовців називали злочинцями через те, що вони захищають нас від російських окупантів, і як там давали слово представнику так званої ЛНР. Та й взагалі треба закривати не тільки канали Медведчука, а й самого Медведчука і усю його шоблу. Учора у Києві стало відчутно тепліше і навіть почав танути сніг, і я усе не міг зрозуміти, чому так, а потім зрозумів. Це все завдяки Вадиму Рабіновичу. Влада, яка зрослася за справжніми злодіями, дала команду вбивати незалежних журналістів. Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі, а вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб оцолити ту групу. Хоча ця його заява є дуже смішною, насправді я до неї поставився цілком серйозно і вже підготував заяву до Національної поліції, буду вимагати поліцію відкрити кримінальне провадження за фактом злочину, який готується, тому що про це повідомив цілий народний депутат і нехай Вадим Рабінович піде на допит і офіційно слідству повідомить усі деталі про злочин, який готую я і моя страшна команда. Але насправді, навіть якщо Рабіновича і викличуть на допит, навряд чи він туди прийде, бо він не відповідає за свої слова і може хіба що брехати на російському телебаченні або з трибуни Верховної Ради. До речі, про російське телебачення Рабінович продовжив горіти вчора і там. І були створені штурмові отряди. Сьогодні убійцю Стерненка, звісного націоналіста, відпустили. Він возглавив спеціальні отряди тепер уже Зеленського, які будуть убивати журналістів.
убивати тих, хто намагається сказати хоч чесне слово. Я щось уже зовсім заплутався. Так у мене є спецзагони вбивць, чи може все ж таки ескадрони смерті? От там Стерненка, це ескадрони смерті. Чи може це вже взагалі діє абсолютно інша структура? І неким Сергієм Стерненка, абревіатуру, котрому, видимо, СС. Здається, ці пропагандисти вже перебрехали самі себе. Ну що таке, а? Ну йо-майо, ну як же так? А якщо вас дуже цікавить, як все ж таки долучитись до моїх ескадронів, спеціальних загонів тощо, то найпростіший спосіб – це підписатись на мій канал, ну і ще можете в інших соціальних мережах і обов'язково натисніть до цього відео лайк. Ну і продовжу темою, яку ми майже загубили через блокування каналів Медведчука, але яка не менш весела. Справа в тому, що у Миколаєві, у міській раді, днями проходила сесія, і там виступали депутати від ОПЗЖ. У нас в порядку денному... Активісти, які були присутні у залі, почали цьому обурюватись, тому що відповідно до закону депутати мають виступати українською. А що вам не... А ви що, не розумієте? Якось він дуже перелякано це сказав. А ви що, не розумієте? Головне, не падати до вистрілу від страху. Ну а далі продовжилась типова ватна маячня. Я можу розмовляти як і українською мовою, так і російською. Для мене немає ніякої різниці. Якщо для нього немає жодної різниці, то нехай говорить українською. Але насправді він українську ненавидить. Ми зараз займаємось не політикою, ми займаємося економікою. Тому за його логікою, мабуть, можна плювати на вимоги закону. А взагалі мені дуже подобається, коли представник політичної партії каже, що він не займається політикою. Прийнято закон України про мови, яким... регламентовано виступи на сесії обраних депутатів українською мовою. А це депутатові вже відповідав міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич. І я мало знаю про нього як про міського голову Миколаєва. Можливо, мешканці більше зможуть про нього розповісти. Але те, як він почав ставити на місце представника ОПЗЖ, мені дуже сподобалось. Конституцію я не нарушаю. Я буду вас перекладати просто. Перекладайте, да. І він справді почав перекладати депутатів від ОПЗЖ. То касаємо вопроса, який я піднімав, теж по питання, яке рішення ісполкома 20... щодо рішення виконкому. Це стало збивати депутатів від ОПЗЖ, і їм стало складніше виступати, і все їм раптом пішло не так. Да, правильно, переводьте, перекладайте. Давайте. Да, щодо рішення виконкому, тепер на русский переводіть. На русский? Може йому там іще треба було заспівати? Пусть даже через 100 віков. Добрий день, уважаемые добрый коллеги. Добрий день, шановні колеги. Добрий день, головуючий, добрий день, добрый гості. Добрий день, пане голово, добрий день, гості. Я не знаю, сколько стоїть услуги переводчика. Мера. Послуги перекладача мера. Ну, я особисто отримав дуже велике задоволення, поки переглядав це відео, тому що, погодьтесь, дивитись на те, як проросійські колаборанти займаються самоприниженням, це ще те задоволення. Є рішення суду, которое запрещає, яке забороняє Раді. І ось отаким чином депутати від ОПЗЖ не без допомоги міського голови Миколаєва стали просто виглядати ідіотами через те, що зневажають українську мову. Це і є справжній фашизм. Ви д'явол, фашистський д'явол! Господи, якби ви тільки знали, як мене вже дістали сусіди, які вже декілька місяців щоденно довбають стіни перфоратором. І з огляду на те, що вони це роблять зазвичай саме в той час, коли я записую випуски, я припускаю, що ці сусіди можуть бути партійцями ОПЗЖ. І наприкінці, у якості бонуса, я просто зобов'язаний з вами поділитись одним позитивним, дуже позитивним відео, яке зробив Міхей Медведєв. Дорогая Україна, вас будуть і надалі вбивати тарифами без вакцин, без медицини, без майбутнього. Але, ну пасаран, фашизм не пройдет. Чорти, і ви всі погибнете. Ну пасаран, фашизм не пройдет. Чорти. Ти іди.
идиот. Ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты, и вы все погибнете. Ну, пасаран, фашизм не пройдет. Черты. Тупой собачий рот. А вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб оцілити ту групу. Але, ну пасаран, фашизм не пройде. Чорти, і ви всі погибнете. Ну пасаран, фашизм не пройде. Чорти, ти ідіот. Ну пасаран, фашизм не пройде. Чорти, і ви всі погибнете. Ну пасаран, фашизм не пройде. Чорти, тупой собачий рот. Давай, страна огромная!